Самопоміч буде голосувати за законопроект президента в першому читанні. Ми впевнені, що до другого читання, перед остаточним затвердженням, обов'язково треба, щоб суд концентрувався тільки на справах про топ-корупцію. І обов'язково треба, щоб при підборі суддів було право вето у наших міжнародних партнерів. Бо Вища рада правосуддя не вміє казати ні корумпованим суддям. Але це рішення дуже важливо прийняти. Заради цього рішення люди вже більше 4 місяці стоять під парламентом. Заради цього рішення багато наших міжнародних партнерів готові допомагати Україні. І нарешті це рішення дасть суспільству те, чого воно не бачить – справедливість. Так, я знаю, тут є багато людей, які самі бояться стати підсудними в антикорупційному суді. Але заради України це рішення варто прийняти. Зараз, згідно того, що Верховна Рада прийняла закон про створення антикорупційного суду в першому читанні, і згідно домовленості з нашими, коли ми висували свої вимоги, в разі прийняття закону ми знімаємо табір. Тому зараз проходить демаркація оборонної лінії табору, в зв'язку з тим, що закон прийнятий в першому читанні, і ми, згідно домовленостей, обіцянок своїх, знімаємося із Маріїнського парку частково і переносимо границю табору. Більшу частину Маріїнського парку, та що під табором, ми звільняємо, згідно домовленості. Зараз саме хлопці цим і займаються.